У Новій Зеландії в місті Окленд утворився водяний смерч. Вихор діаметром у кілька кілометрів декілька хвилин тримався у небі і сильно налякав місцевих жителів. Там подібні природні явища – рідкість. За кілька хвилин вир улігся і погода нормалізувалася. Варто зазначити, що водяні смерчі – родичі торнадо, але не такі шкідливі. Вони утворюються внаслідок змішування теплих і холодних повітряних мас.